Місто спить. Наші діти вже тут катаються. За Захаром перший провулок наліво! Здорово, всі втекли! Ні, ну з вівцями легше. Вівці на велосипедах не катаються. Ну то не точно. Врешті-решт, коли вівці на велосипедах не катаються, то й барани їм на зустріч теж не їздять. Івана, тебе знімає скрита камера. Дякую. На велосипеді по очерет. В кущах. Цілий наш шпіцназ іде. О, їдуть. На озері накупалися. Озеро вон. Їдемо далі. А то не Іван, то Артур. То за компанію був. Що, теж пробився? Ні. Як правило, всі такі туристичні тури, вони поформовані так, що от гарне озеро, гарні квітки, гарні дерева. А це от в дитячому таборі ми завезли дуже негарне місце. Напевно, хтось каже, фу-фу-фу, я, до речі, не раз таке в Фейсбуку чув. О, він дітей таскає по таких якихось там завалених смердючих річках. Ці діти через 10 років стануть, може, батьками, а принаймні дорослими, свідомими людьми. І якщо вони будуть вірити про те, що навколо є рожеві слоники, зайчики, ну то таким і буде майбутнє суспільство, ілюзорним. А насправді треба показати, яким воно є реалістичним. Не тільки про озера. Сьогодні, за сьогоднішній день, у нас буде біля 30 прекрасних, гарнюших озер. Але це обов'язкова складова, щоб побачити, що кожна пляшка викинута десь чорті куди, десь в кювет з машини, тому що було впадло, не мав часу. Кожна баночка, яку замість того, щоб скрутити, запустити в смітник, от вона створює подальшому ці горизонти сміття, стихійних сміттєзвалищ, не тільки по Україні, по всьому світу, гігантська кількість. І от, власне, змінити культуру можна тільки одним чином – показати, як це насправді. Відео. Ну що, міряємо геологами дуб. Один, два, три геолога, чотири геолога, п'ять геологів, шість геологів, сім геологів, вісім геологів, дев'ять геологів, десять, одинадцять. Ну тепер ми можемо знати точно, дітей треба було 18 штук, геологів трошки менше. А це балку ставили, щоб піднімати вантажі, там вже землю трохи витягували. Палки накидані. Все, заштопорило. Заштопорило. То його піднімайся. Та ну його. Ти світло включив? А яка там глибина? Порядно, така як от ви спускали з дюльфером, то десь 8 метрів. Як на мене. 8 метрів, що то? Ну ви зараз будете бачити, власне, потім, як світло буде працювати. Так. Ще раз вимас. Ще ти підтижуй. Андрій якраз. Тому прийшов подивитися. Тобто спускатися? Немає. Ні. Ти ж хотів дульфурити. То не тут. Що там, хтось є, Володь? Так. Все? Та де все? Там ще йде. То тільки початок? То тільки перша треть. Чуєте, в мене тут цей. Коряги. Тут не можу той шнурок відпустити. І загас ліхтар. Зараз гляну. Сам так робить. Знаєте, він подібний на цей, на золото копача. Індіана Джонс. Так, його. Зараз ми тут щоб шнурок. Ні, тут вартує вимазатись, пацани. Серйозно? Так. Гарно. Ти впевнений? Так. Я прийду до тебе прати все. Просто ми тут так дивимося, руками тримаємося. Ось так. Оце? Так, це вже більший зал. Заходимо, сідаємо, согласно куплених білетів. Це ми пройшли перших 10 метрів, а на карті на 774. Так що насправді це далеко не все. Але по всьому вас ганяти сенсу і немає.
Головне, щоб ви якби усвідомлювали, як воно виглядає. А це, типу, безпечно? Що ти робиш? Тільки боком не ставай! Ой-ой-ой! А бачиш, так легше одному, тому що не тяжко. Аня, трошки інтенсивніше! Аня, напористіше! Аня, тисни! Україні, гей, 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 соколи! Я вам дарую, ти наш